Вітаю всіх глядачів телеканалу «Сіріус». Мене звати Мирослава Вербищук. Це програма «Усі свої». Щоразу ми спілкуємося із цікавими особистостями, про яких варто знати, і ними треба пишатися. Сьогодні ми розмовлятимемо із першою українкою, яка підкорила Еверест, Іриною Галай. Вітаю вас. Вітаю. Як взагалі справи в тебе? Супер. Я коли на Закарпатті, в мене все дуже добре. Я тут відпочиваю і душевно, і морально, і фізично, тому взагалі з кожним днем все менше мені хочеться повертатися до столиці. Тебе нещодавно був збір якийсь, пов'язаний із експедицією на Еверест. Розкажи трішки про це, що це була за подія, тому що я бачила в тебе в соцмережах фотографії. Так, ми збиралися в коси на термальні води, тому що коли ти готуєшся до експедиції, це постійно дуже сильне фізичне навантаження кожен день. Від чого страждає тіло, в принципі, так? Тому що суглоби, м'язи, це все треба відновлювати, тим більше перед таким виходом, як на Еверест. Тому ми зібралися тут, де термальні води, щоб і оздоровитися, ну і трошки позайматися. Ми привезли з собою тренерів, ми тут проходили там в термальних водах спеціальні процедури, по часу все було відмічено. Хлопці приїхали, всі, хто буде приймати участь в експедиції, навіть товариші приїхали їх підтримати. Весело дуже так вийшло. Я їм трошки показала Закарпаття, тому що дехто був вперше. Поїздили, їли багато дуже, тому що треба вже відгодовуватися перед експедицією, щоб було, що там, щоб нас гріло. І навіть було на дискотеці в Ужгороді. Так. Ти була більше таким гуру, який настановляв на налаштування, на самопідкорення вершин. Так, ну, в принципі, на Евересті я вже була, це, хлопців, основна ціль зараз – піднятися. Рома Городечний, він стане першим львів'янином, який підніметься. Діма Симиренко, він стане першим в Дніпропетровська, хто підніметься. О, а Тарас Позній, це взагалі такий в нього план трошки навіть нереальний. Він хоче зробити траверс Еверест-Лхотзе. Це два восьмитисячника за раз, це всього в світі робило там, може, 80 чоловік. Це ж дуже-дуже амбіційний план, і ми всі його підтримуємо. І я хочу зробити перше в Україні безкисневе сходження в зону смерті, тому що з киснем я вже ходила, на найвищій горі вже була, і я хочу просто подивитися, на що дійсно здатний мій організм, тому що дуже багато навколо цього розмов, що в мене є якийсь ген висоти, ми хочемо його перевірити. Тобто, в принципі, я не йду туди комусь щось показати або доказати, я хочу дійсно подивитися, випробувати себе в найважчому фізичному випробуванні в світі. Ти не плануєш знову підкорювати вершини? Ні. Ні, я буду підніматися. Я піднімуся на Лхотзе, вона 8516, це четверта по величині гора в світі. Всього є 14 восьмитисячників, і вона четверта. Дуже така цікава, гарна гора, я її бачила з вершини Евересту, вона мені показалася чіткою маленькою, тому що звідти всі гори здаються маленькими. Але цікаво, я дуже хочу, щоб в мене все вийшло. Ти не боїшся так перевіряти свій організм? Я тобі більше скажу, я навіть знаю, що це буде просто жах для організму, тому що коли я йшла з киснем на Еверест, я дуже потім важко відходила. Дуже-дуже в мене були проблеми великі з організмом, і гормональні, і фізичні. Я не могла потім займатися спортом дуже довго, у мене були дуже сильні збої. Але тим не менш, я не знаю, це якийсь наркотик, це якась не... Ну, взагалі це не можна пояснити, що, тому що я постійно про це думаю, я хочу спробувати. Я знаю, яке я пекло йду. Я просто згадую, коли я вночі прокидалася від цього нереального морозу, коли в мене все тіло просто було окоченіло від холоду. І я розумію, що буде знову те ж саме, і знову там навіть не місяць, як я була на Евересті, тут півтора місяці буде повністю цього дискомфорта, відсутність якоїсь навіть елементарної гігієни. Я хочу. Я сижу і чекаю цієї експедиції. Я знаю, що я буду там, я буду себе ненавидіти за те, що я себе туди принесла. Але мені дуже цікаво, що з цього вийде. Ну, ні для кого не секрет, що альпінізм, в принципі, це дуже травматичний вид спорту. Ну, це спорт, в принципі. Так. Я би не назвала це спортом. Мені здається, альпінізм – це більше така… Це щось зв'язано більше з виживанням. Але не спорт. Ну, в принципі, тут спортивна частина є, але всі, я навіть хлопцям зараз казала, всі їхні фізичні, тобто вся їхня фізична форма, це тільки до 6 тисяч метрів.
Ну, до 7 максимум. Це дасть їм якусь допомогу, допоможе їм фізична форма. Далі це вже індивідуальні особливості організму, тому що там були дуже сильні фізичні люди, які просто втрачають сили і йти вони не можуть. Це ніхто не може пояснити. Це у кожного організму, хтось може просто застудитися тільки від того, що вийде на холодне повітря, так? Хтось закаляється в воді і не застуджується. Тут те ж саме. Все залежить від людини. Тому можна тренуватися, можна бігати, але альпінізм – це єдиний вид спорту, який не можна натренувати в наших в таких людських умовах. Не виникає зустрічне запитання, як ти особисто готуєшся до кожного підйому? Це, напевно, запитання, яке задають тобі на кожному інтерв'ю, але тим не менше дуже цікаво, як здійснюється саме налаштування, сама підготовка до підйому на гору. В першу чергу я читаю дуже багато літератури про конкретну вершину. По-друге, фізична підготовка дуже важлива, тому що коли сильне тіло, ти себе і почуваєш якось впевненіше. І, в принципі, намагаюся зараз багато займатися і не втрачати вагу, тому що там вона втратиться в будь-якому випадку в такому великій кількості. А так як у мене нема такого запасу великого, щоб віддати в експедиції там мінус там 15 або 20 кілограм, то зараз треба хоча б якийсь маленький такий прошарок сальця набрати, щоб він мене потім там грів. Тому треба займатися так, щоб не висушитись повністю і їхати вже така суперхуда спортивна, а так займатися, щоб ще щось залишалося. Це важко, реально, це якийсь замкнутий круг, тому що чим більше ти займаєшся, тим швидше ти втрачаєш вагу. Все, що на витривалість, у мене входять в мою спортивну підготовку. У мене багато тренерів, яким я там і боксом займаюся, і силовими вправами, і бігаю. Все в комплексі. Я розробила вже давно для себе свою власну таку систему, яка мені допомагає, і я поки що дуже задоволена. Ну, але окрім того, що це спортивне і фізичне навантаження, як морально налаштуватися, окрім книг? Ти якось ставиш собі за ціль, що ти мусиш, Іра, і все, незважаючи ні на сльози, ні на що, ти мусиш піднятися і немає іншого виходу. Мені здається, це треба просто любити. Тому що коли ти сидиш, я, наприклад, постійно собі представляю якісь ситуації, які будуть мене там чекати. І чомусь вони в мене тільки посмішку викликають. Я не психую, я не нервуюсь, я абсолютно там спокійно і адекватно розумію, що буде. Вже не буде такого сюрпризу, як було, коли я вперше йшла на таку високу вершину. Я тоді, і навіть тоді я не була в якомусь там шоці від того, що було. Так було важко, але це альпінізм. Він і має бути. Він в цьому і весь прикол цього, тому що він важкий. І оце постійний діалог з собою в горах, він мені дуже подобається. Коли ти сама з собою працюєш, це сила волі, тобі треба просто собі пояснити, що або так, або ніяк. І постійно от головою я йду до вершини. І ще мені дуже подобається, що коли в мене якась ціль є, я зразу беру себе в руки і зразу почаю займатися. Тому що перед Еверестом було те ж саме. Я себе заставляла вставати зранку, о 6 годині ранку. Для мене дуже важко прокинутися зранку. Я просто страшна сова, я можу спати цілий день. Але я вставала зимою, там, осінню, дощ, сніг, неважливо. Кросовки і бігати. І потім після Евересту, звичайно, я розлінилася. Як і всі нормальні люди, в мене був період, коли я нічого не хотіла робити. А зараз тільки з'явилася нова ціль, нова вершина, я знову взяла себе в руки, знову кожен день тренування. І мені це подобається. Людині потрібна ціль, обов'язково в житті, навіть якщо вона хоче просто бігати або там маленьким якимось спортом займатися. Постійно треба ставити ціль, наприклад, там півмарафон. Готуйся до півмарафону, потім марафон, готуйся до марафону. Мусить бути щось на фініші, до чого ти йдеш, щоб потім себе потішити цим. Це дуже важливо. Мені це подобається, що я так зразу групуюся. От щодо цілей, в тебе також зараз на меті є стати учасником клубу «Семи вершин». Вже майже більшу частину вершин ти підкорила. Що в тебе залишилось за спиною? Знаєш, я трошки якось розчарувалася в цьому дуже. Вже могла зробити. Спокійно, абсолютно, нічого мені не заважало, але було два «но». Перше «но» — це я не хотіла йти з командою російських альпіністів, з російською компанією, а поки що це монополія на Вінсон, це Южний полюс, возять тільки росіяни через всі там компанії, тобто через них треба їхати.
А друге, це настільки банальний і такий трошки комерційний проект, на якому я просто побачила, що це банальне заробляння грошей. І гори дуже прості залишилися. Ну, наприклад, на піраміду Карстенс, Папуа Нова Гвінея і масив Вінсон, це дві вершини, які я не закрила, може піднятися навіть там твоя бабуся. Спокійно, абсолютно. Тобто це не важкі вершини. А зараз, коли я у формі, коли я така заряджена, я хочу робити щось, я не хочу тратити час просто, щоб закрити всі вершини. Ми вирішили так. Ми вирішили, що ми на наступний рік підготуємо нашу українську велику експедицію на Вінсон, це Южний полюс. Підемо з своїми організаторами, піднімемо там український прапор, тому що він не був піднятий жодною українкою не на тій вершині. І я тоді вже можу і піду. А так просто їхати з кимось, щоб вступати в якісь там в клуби. Мені це не цікаво. Я не люблю, коли в мене якісь є там обов'язкові гори, на які мені потрібно піднятися. Я сама хочу вибирати, куди я йду і коли. Тому я так спеціально зробила такий крок назад. Піднімуся на Лхоце. Деякі ще вершини в мене є там на планах на літо. А на наступний рік зробимо українську експедицію, тоді я її. Мені завжди було цікаво, як ти здійснюєш відбір гір, на які ти хочеш піднятися. Можливо, в тебе є якісь певні, не знаю, якості тих гір, або якісь параметри, по яким вони мають тобі підходити. По зовнішнім якостям. Я, напевно, як і кожна жінка, дивлюся на красу. Є дуже гарні гори. Наприклад, наступна гора, на яку я хочу піднятися, Альпа-Майо в Перу. Вона найкрасивіша гора в світі вважається. Потім, після програми, можеш подивитися в інтернеті, ти зрозумієш, чому вона просто нереальна. Там такий тоненький гребень, що на ньому може поміститися тільки одна людина. Якщо виходять двоє, він обвалюється, і вже були такі випадки, навіть 2 роки тому назад італіянці вдвох піднялися і зразу зірвалися насмерть. Але вона дуже гарна. Це ледолазання, ти там вже з таким технічним альпінізмом зіштовхуєшся. І якщо я повернуся в нормальному стані після Лхоце, то ми відправимося з моїми товаришами туди зразу. Дуже багато гір мають пов'язану з собою якусь легенду, інколи навіть якусь містичну легенду. Ти віриш в такі певні речі? Я не вірю, але поважаю ці легенди. Наприклад, є гора, одна із 8-тисячників, Качинджанга називається вона. Вона не приймає жінок. На ній померло більше 200 жінок. Якщо я не помиляюся в цифрах. Ну, тобто, хто на неї не сходить, там постійно якісь нюанси. Навіть якщо не помирають, то не заходять на вершину. І, в принципі, в Непалі таких гір багато з такими маленькими легендами. Я стараюся про це не думати, тому що, ну, тоді, якщо перечитувати всі легенди і вивчати там, то можна взагалі в гори перестати ходити, тому що є вони, це ж гори, це альпінізм, там, ну, 99% всього такого страшного і небезпечного. Ну, а в альпіністів взагалі є якісь свої професійні забобони? О, не можна вітати на вершині з горою, наприклад. Тому що піднятися – це тільки 50% успіху, треба ще спуститися. Це дуже невірно, якщо ти там на вершині стоїш, хтось підходить і вже вітає тебе ще з горою, то так. І не можна говорити слово «покорити». Воно вважається не тактичним. Тому що так, ну взагалі, про гору, типу, її не покорюють, вона і піднімається, тому що покорити гору не можна, можна тільки самого себе. Ну такі маленькі нюанси, так. Ти покорила себе на вершині? Так, з кожною горою я більше і більше дізнаюся про себе, про свій організм і взагалі про людський організм. Це такі нереальні речі відкриваються, що я навіть ніколи не думала, що ми на таке здатні. На що ми там, от мені відкривалося там і 5-й, і 6-й, і 7-й, і 12-те дихання, і коли я розуміла, що сил нема, вони ще є, і організм твій тебе не підводить, і в ньому там ще такий кладязь енергії, просто треба до нього, до того кладязя якось добратися, відкрити ті всі ці. Дуже, дуже нереальні речі. І з кожним сходженням на вершину ти відчуваєш собі якісь внутрішні метаморфози? І я відчуваю, і люди, які мене оточують, відчувають. Мені всі говорять, що дуже змінилися. В першу чергу я спокійніше стала. Видно, в мене весь час був, знаєш, такий, от, ну, не було куди викинути стільки в мене було енергії, мені треба було в щось її вкласти. А так як я дуже адреналінозалежна людина, то для мене це просто такий був, ну, супер ідея альпінізм. Я дуже спокійна стала. Зараз мене вивести з себе практично нереально. Я більше люблю відпочивати. Я почала цінувати не так моменти такі просто відпочинку. Коли ти лежиш
на дивані м'якому. У тебе є там комп'ютер, ти можеш щось подивитися, попити чай, тобі нікуди не треба йти, ти просто відпочиваєш. Я раніше такого майже там не помічала. Але коли ти знаходишся в екстремальних умовах, ти розумієш, що ти лежиш на камнях або на снігу, у тебе в палатка, в тебе в холод, ти не можеш вийти навіть, тому що там дуже сильний вітер, ти просто мусиш там 50 годин лежати в наметі. Починаєш сумувати за звичайним там диваном, за своєю квартирою, за своїми друзями, з якими можна просто сісти, поговорити. Такі елементарні речі відкриваються. Я просто перестала звертати увагу більше на такі якісь матеріальні речі. Більше ціную такі моральні, там, високодуховні. І як хочеш, не хочеш, наше суспільство нас постійно намагається кинути в ці от матеріальні необхідності, да, для існування. Але я вже знаю, що без цього теж можна вижити спокійно. Я помітила таку закономірність, що всі твої досягнення чомусь пов'язані із програшами в парі. Можеш пояснити, тому що перший раз ти піднялась нагору, тому що програла в спорі, потім взяла участь у марафоні в Ісландії, так само, тому що програла комусь. З чим це пов'язано? Ти не повіриш, я сама постійно там намагаюся з кимось посперечати. Намагалася. Зараз я вже дуже обережно з цим, тому що ну дійсно азартно. Я дуже азартна людина. Мені тільки дає ось цю якийсь там челендж. Мені постійно треба з кимось змагатися. Я не знаю, завжди така була. Це такий характер. Тому як тільки чую десь парі, вже треба туди йти. Навіть тому, що мені дуже сподобалося сходження на Еверест, саме тому, що в мене там ще була конкурентка. Це для мене було просто, ну, я не знаю, якби там, дякую. Я там постійно сиділа, думала, як би мені так. Я дуже люблю такі всякі. Хоча в альпінізмі це, в принципі, заборонено. Так? Хоча я на днях дізналася, що альпінізм до якогось там року входив в олімпійські види спорту. Так, було. І навіть автор цих олімпійських ігор вніс його в перелік. І потім, я так розумію, що небезпечно було, і його звідти виключили. Але якби зараз входив в олімпійські види, я думаю, в мене вже була золота медаль. От коли ти брала участь у марафоні в Ісландії, тебе помітили із відомим руфером Мустангом. І з'явились такі плітки, що між вами є якісь стосунки. Тільки дружні, дуже дружні. Ми дуже потоваришували. Мустанг, він дуже класна людина. Він зовсім не такий, як всі. Ну, в принципі, те, що він робить, це вже дивно, так? Але він дуже класний. Ми якось зразу потоваришували і навіть приїжджав зі мною в Мукачево. Ми були тут в Косині, з ним відпочивали, і я приймала участь в першому мукачівському півмарафоні. Він теж мене супроводжував. Нічого нема так. То мені, господи, Божкова тільки вже не приписував. Ви ж з ким не сфотографуєшся або десь не побачиш, зразу є про що поговорити. Тому ні. Тому тим більше, що він молодший за мене. Я не можу не спитати логічне запитання. Як завоювати серце жінки, котра... Добре, не підкорює. Ну, але я скажу, підкорює верше. Я не думаю, що це якось зв'язано. Знаєш, тому що та Ірина Галай, яка в горах, і та, яку ти зараз бачиш перед собою, це дві різні людини. Я в горах дуже міняюся. Але я ж потім повертаюся і знову повертаюся в цей свій образ. Так, мені треба декілька днів побути тут в звичайному світі, там прийти, там зібратися, повністю помінятися, але якось я не знаю, ділиться от на кардинально різних людей. Тільки я потрапляю в гори, я зразу зовсім інша. Я стаю така зібрана, жорстка, повністю там зосереджена на горі. Так, я там веселюся, у мене постійно музика, але це все одне одному не заважає. Тут я Ірина Галай, в якої є там сім'я, друзі, я там за щось відповідаю, у мене є робота, зовсім не зв'язана з альпінізмом. Тому я думаю, що і чоловіку, коли він буде завойовувати моє серце, не треба звертати увагу на те, що я там в гори ходжу. Я би навіть сказала, взагалі про це забути. Тому що це заважає дуже. Так, всі думають, боже, вона піднялася на Еверест, чим її можна здивувати. Це навіть така проблема. В тебе в профайлі в інстаграмі є така фотографія, вона мені дуже сподобалась, де одна нога в тебе взута у такий чобіт альпіністський, а інша в таких лакових туфлях. От це просто, напевно, тебе повністю описує. Повністю, так. Да.
Як може з крайності в крайність вміститися стільки? Це навіть не образ, це стилі життя. Як можуть вміститися в такій хрупкій дівчині? Бачиш, якось виходить. Мені здається, що це теж від характера залежить. Тому що я з дитинства, наприклад, дуже кидалася все з головою. От, наприклад, я люблю їсти там бундушки. Знаєш, от мені треба було його на сніданок, на обід і на вечерю, тільки це все. Я навіть чути нічого не хотіла інше. І так у всьому, поки не почнеться алергія у мене на якийсь продукт, там, наприклад, на мед, я його буду цілими днями їсти. Так у мене всьому. Мені треба постійно, знаєш, повністю зануритися у все, що, чим я не займаюся. І я навіть дуже щаслива, що я з дитинства не займалася там якимось спортом, бо я розумію, що це би було просто доведено до якогось абсурду. Такого там поломані ноги, руки, знаєш, і все, що можна. Наприклад, бокс мені дуже подобається. Але я себе стараюся тримати на такій грані, так просто для підтримання фізичної форми, тому що вже пролітають в голові там ідеї, а може мені прийняти участь в якомусь турнірі. Потім думаю, зуби повибивають мені, зламають, думаю, не буду, не хочу. Але все одно воно десь проскакує, там, може все-таки підготуватися, потім думаю, ні, не буду, тому що бокс, там, плечі, руки, воно ж все так бистро розкачується. Тому мені треба дуже контролювати все повністю в житті. От цікаво, чим ти займалась в дитинстві, тому що більшість твоїх інтерв'ю пов'язано саме вже із твоїми успіхами, твоєю роботою, твоїм твоїм сходженням на вершини. А якою ти була в дитинстві? Я не слухняною була дитиною, зразу можу сказати. Я не малювала, я не грала ні на чому. Мене батько постійно намагався записати на якісь кружки, там, танці. Мені це було не цікаво взагалі. У нас була велика компанія, ми просто гуляли, ходили і більше нічого не робили. Спортом я не займалася абсолютно. Така була спокійна собі дитина, яку просто не чіпайте. Я приходжу з школи, в мене тут своє життя, у вас своє, мене не чіпайте. От у мене є старша сестра, вона постійно з мамою були такі товаришки. Вони там сідали, каву пили, про щось говорили. Мені це все було не цікаво, так на них дивилася. Мені було цікавіше з батьком. Ми там футбол могли сісти, подивитися, бокс. Так, знаходили постійно спільну мову, взагалі спокійно. Ми на гриби ходили, десь там по якомусь душі попадали, на охоту навіть з ними ходили, там, час від часу там щось стукали по деревам. Так, ось така була якась дивна. Я навіть любила реп слухати, ходила в широких футболках, широких штанах. Мене вже потім сестра переключила на те, що все-таки ти дівчинка, давай, може, тобі там волоси відпустимо, там помиємо лице нормально. І вже коли тільки пішла навчатися в Київ, поїхала, зовсім змінилася зовнішньо. Ну, подорослиш. Так. І новий етап, в принципі, в житті в тебе почався саме в столиці. В столиці, і він якраз був, коли я вже закінчила навчання, я пішла працювати в нафтову компанію. І якось змінилося повністю все. І спілкування, і подорожі почалися, тому що я вже почала заробляти. І почала їздити, подорожувати. Мало було, мені чогось постійно не вистачало. Просто їхати, лежати десь на пляжі – це взагалі не моє. Тому з'явився, слава Богу, так випадково, може, не знаю, може, це мені ангел-охоронець мій підкинув, потім про це пожалів. З'явився альпінізм. Я дуже була щаслива, що можна і кудись, навіть тепер, вже коли я вибираю країну, куди я хочу просто поїхати, відпочити там, в принципі, з друзями, вони ж не будуть сходити на вершини. Я навіть так вибираю, що може десь тиждень з ними, а тиждень десь полізу. От, наприклад, з мамою. Я мамі після Евересту пообіцяла, що кожен рік з нею відпочиваємо на морі. Тому що вона тоді дуже перепсіхувала. Ну і в цьому році ми полетіли в Турцію з нею. І полежала я 4 дні на пляжі. Побачила, ми проїжджали там якусь екскурсію, побачила величезну красиву вершину. Я запитала, що це за гора, вони мені сказали, що там 2600. І я кажу, на неї можна піднятися? Не, да, там є фунікуляр. Я кажу, ні, так, пішки. Ну, в смислі пішки? Я кажу, ну пішки, що туди 2600, що туди підніматися один день? Вони кажуть, ну ніхто не піднімається пішки. Я прийшла на рецепшн готелю, кажу, так, мені треба рюкзак. І зранку, в 6 ранку, в таксі, щоб мене тут чекало, я піду на вершину. Вони всі були в шоці. Вони всім готелям мене відмовляли, поки я їм не показала в інтернеті, що я була трошки вище на горі, кажу, тому давай. Відпустили, я піднялася, навіть заблукала, але дійшла до вершини, спустилася і все, мені легше стало. Тепер я кажу, мама, будемо спокійно з тобою далі відпочивати. До речі, про подорожі. В скількох країнах ти вже побувала?
Я ще не рахувала. Але скоро почну, тому що в мене мій знайомий Артемій Сурін, він нас заразив такою програмою на айфон, коли скачеш, а там вона рахує всі країни, де ти був, і закрашує карту. І тепер у мене нова оця, от теж я включилася в цю програму і їду тільки в ті країни, де я ще не була. Постійно кожну країну вибираю. Там навіть була в Лондоні, коли на бій літала Кличка. Побачила, що є там ще буквально на електричці можна доїхати до Уельсу, а це теж Україна. І ми туди бистренько змутнулися одним днем. Заразна така, треба буде порахувати, скільки країн. Ну а серед тих, де ти вже була, є якась, яка тобі найбільше до душі припала? Непал. Я думаю, що кожна людина, яка побувала в Непалі, більше про це ніколи не забуде. Це пов'язано суто з горами чи там якась зовсім інша атмосфера? Там зовсім інша атмосфера. Це другий світ, це якби ти, не знаю, десь може взагалі на іншу планету злітала. Тому що люди живуть зовсім інакшим життям. У них нема проблем таких, як є в нас. У них зовсім інші проблеми. Вони навіть, коли в них якісь нереальні катастрофи, вони з цим, з юмором, або з якоюсь радістю це все приймають, як от дань. Всі можна, ти можеш вийти там боса, грязна, по хоч в чому. І без макіяжу ти йдеш по вулицям, і ніхто на тебе навіть не зверне увагу, що ти якось не так виглядаєш, бо там такі всі. Там така позитивна атмосфера, якась духовного такого, духовної чистоти. Це не можна пояснити, це треба просто відчути. Нереально просто. Непал така країна. А гори це взагалі, Гімалаї, в них така енергетика хороша. Я навіть тепер, їдучи в експедицію, я чомусь не переживаю, тому що Гімалаї мені близькі. Вони, от Кавказ, він такий дуже такий брутальний трошки. От я розумію, що від нього, як від кавказького чоловіка, можна чекати всього, чого хочеш, тому що там цей запальний характер. Гімалаї спокійніші, вони тобі так потрошки дають зрозуміти, що щось буде. Ти надихаєш жінок, надихаєш до того, що перед ними немає жодних перешкод і немає нічого нереального. І твою історію описали в дитячій книжці. Розкажи, будь ласка, про цей проект, тому що книжка називається «Сила дівчат. Маленькі історії про великі вчинки». Це був взагалі сюрприз. Я до сих пір не можу повірити, тому що реально, в принципі, я давно хотіла написати книжку, але розумієш, в мене просто нема часу. А тут прийняли замість мене це рішення, і тим більше для дітей. Ну, із всього, що було після Евересту, було дуже багато всього, це мене порадувало найбільше. Я реально просто, в мене аж від задоволення, я така була щаслива. Я всім позвонила, там, своїм папі, мамі, сестрі, всім розповіла, кажу, представляєте, діти будуть читати і там надихатися. Це реально круто, тому що зараз якось міняються стереотипи, я бачу, в світі, і все-таки йде в той бік, в правильний вже напрямок, що дівчата починають бути більш впевнені в собі, розуміють, що вони теж на щось здатні в цьому житті, не тільки чоловіки сильні, а й ми. І я рада, що я стала частиною цього такого віяння, надихання. Тебе ще там так чітко зобразили, така блондинка в рожевому комбінезоні і з рожевим рядоколом. Перша партія піде в зону АТО для діточок-ветеранів і цих членів АТО, а вже іншу партію, я думаю, я привезу в свою рідну школу 13-ту. І хочу племінниці на 1 вересня в Ужгород привезти, вручити її класу. Вони якраз в такому віці. Це реально класно, це мене дуже порадувало. Цього року вже за кілька місяців, буквально за 2 місяці, ти святкуватимеш свою круглу дату. 30 років для тебе це якийсь перехідний етап. І чи готуєш для себе якийсь особливий подарунок для себе особисто? Готую, звичайно, ця експедиція, і це буде моїм подарунком. Реально, поки я не зібралася в експедицію на цю Налходзе, тому що вона у нас так вийшло, що якось в останній момент зібралася. Я хотіла зробити великий день народження. На Вкосині запросити зірок, тому що я товаришую з багатьма зірками української естради. Я думала, от всіх своїх друзів, з якими ми товаришуємо, я запрошу сюди, зробимо великий концерт і завезу сюди там 200 чоловік, як на весілля. Ну, а потім експедиції, я думаю, ну окей, знову буду зустрічати день народження десь на горі, в холоді. Але 28 років я зустрічала на Евересті і навіть намагаюся не згадувати цей день, тому що я настільки тоді зла була, коли ти не можеш вийти нікуди із-за вітру, навіть комусь сказати, що в тебе день народження, привітайте мене, це жахливо. Надіюся, що в цьому році може десь буде ще так, щоб можна було хоч
з компанією там чай випити. Я дуже дякую тобі за цю мега цікаву розмову. Для мене була честь з тобою познайомитися. Я сподіваюся, ми з тобою побачимо ще не один раз. Я бажаю тобі нових звершень і всього найкращого. Дякую. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей і хай вам щастить.